Транзит буде. У Міністерстві енергетики та Нафтогазі розкрили деталі нового газового контракту між Росією та Україною. Сторони підпишуть угоду на 5 років з можливістю пролонгації ще на 10 років. Обсяги транзиту наступного року складатимуть 65 мільярдів кубометрів, а з 21 по 24 роки – по 40 мільярдів. Окрім того, «Газпром» таки заплатить Нафтогазу близько 3 мільярдів доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу вже до нового року – а от інші позови будуть відкликані. Компанія НАК «Нафтогаз» отримає за рішенням Стокгольму 3 мільярди, 2,9 мільярди, якщо точніше, трошки більше 2,9 мільярдів, а відповідно до тих домовленостей, які зараз є. Дуже важливий другий момент. А транзит на 5 років з можливістю пролонгації на тих умовах, які зараз передбачені на перші 5 років, ще на наступні 10 років. Мінімально гарантовані обсяги – це перший рік 65 і 40 наступні 4 роки. Тепер для нас ще є таке завдання у дуже стислі терміни, фактично за тиждень ці принципи впровадити в угоди вже між компаніями. Ми сподіваємося, що з усіх боків буде конструктивна і добросовісна робота, яка дійсно дозволить за тиждень, що перед нами, вже укласти угоди.